Герой АТО отримав житло. У Львові за день 3 замінування, а волонтери перевірили благодійні скриньки у закладах на справжність. Про це, поміж іншого, далі у новинах у студії Ірина Гойц, Родоприклад, Лілії Костишин. Вечір добрий. Калюжі посеред міста, в центральній частині Львова, куди приходить більшість туристів, аби придбати пам'ятку про місто Лева, вибоїни, ями та болото. Мова йде про місцевий ринок «Вернісаж». Саме сюди приходять гості міста, аби придбати вишиванки, картини та сувеніри ручної роботи. Працівники ринку і самі не в захваті, кажуть, бачать своє місце праці зовсім по-іншому. Докладніше – Віталій Гамадин. Одесит пан Віктор у Львові по роботі. Чоловік каже, тільки дізнався про відрядження у місто Лева, одразу отримав замовлення від своїх рідних на свято Миколая. Найважливіший подарунок для дружини – вишиванка з львівського вернісажу. Проте гість запевняє, чекав від однієї з візитівок міста більшого. Для любого європейського міста це ненормально. Можна зробити, але я не знаю, не вистачає волі якоїсь. Інші говорять політичної волі, інші там господарської волі. Треба зробити. Львів – це Львів. Працівники сувенірного ринку кажуть, в день у них буває близько сотні покупців, здебільшого туристи. Такі, що до Львова приїжджають з Донецька, з Луганщини, з Дніпропетровська, дуже часто, Київ, взагалі наші клієнти. Представники ж вернісажу хоч і побоюються, що їх залишать місця праці за критику влади, однак зізнаються, що кілька років тому подали проект для покращення ринку. Хочуть, аби місце приваблювало туристів не лише унікальними товарами, але й своєю красою. Подавали звернення, нас є навіть готовий проект архітектурний. Такі малі архітектурні форми, це зовсім, ну, воно не займає багато місця. Воно би виглядало дійсно гарно, так привабливо для міста. І було б не тільки для міста гарно, але й для туристів, безперечно. Чиновники, в свою чергу, запевняють, для того, щоб облагородити вернісаж, потрібно звідти виселити продавців, а ті проти. Та й грошей, як завжди, не вистачає. Тільки будемо сідати і планувати якісь, формувати титульні списки, брати всі заяви, які в нас є минулорічні, що ми ще не встигли зробити в минулому році, бо не вистачило коштів. І будемо в першу чергу ці об'єкти чи ці дороги планувати в титульний список. Бюджет 2016 року. Вишиванки, картини та сувеніри з Львова – все це можна придбати тут, на місцевому ринку «Вернісаж». Та коли зроблять для європейського ринку європейське покриття, поки не береться казати ніхто. Віталій Гамадин, Назарій Петуляк, Анатолій Лопаченко. Новини. Шквал обурення в соцмережах та серед батьків виник після публікації львів'янина, який хотів записатись на плавання, а натомість побачив, в яких умовах плавають діти. Іржа та антисанітарія. Чому дирекція допускає такі умови для учнів, намагалася з'ясувати Ольга Матейчук. Це школа номер 99 на Творчій. Бічній вулиці Грінченка. Окрім школи, тут функціонує басейн. Для школярів безкоштовно, для львів'ян – платно. Записатися на плавання вирішив і Маркіян. Та побачивши умови, жахнувся. Знав, що в 99-й школі є басейн і можна за відповідну плату поплавати. Пішов подивитися на оглядини, ну, був шокований просто станом басейну, який є при школі, в якому він стані жахливому. На стінах всюди грибок, в басейні самому, над водою штукатурка поздувалась, все відпадає. Після резонансного обговорення басейн у школі вирішили тимчасово закрити і навести там порядок. Обробили все хімією, а штукатурку, яка здулася над басейном, здерли. Чому не зробили це до початку навчального року? Відповідь банальна. Чекали на капітальний ремонт. Всі чудово знали про те, що ведеться тендер, і планували в вересні місяці почати капітальний ремонт даного басейну. І, власне, це на це розраховували, і тому навелося якихось таких інших поточних робіт. І справді, з міського бюджету на реконструкцію басейну, покрівлі та душових кабінок було виділено чималу суму грошей – понад 5 мільйонів. Школа провела тендер і уклала договір із фірмою-переможцем. Але підрядники ще у липні відмовилися братися за роботу. Однак керівництво школи не змогло оголосити новий конкурс. Після цих змін у нас з'явився ще один тепловий вузол,
дозвіл, який треба було внести в проект. Значить, ми подали одразу ж після того, як тендер не відбувся, ми подали листи і документи в місто-проект для того, щоб переробити проект. Тому з початком навчального сезону школярі застали басейн у тому ж жалюгідному стані. Керівник басейну переконує, попри страшний вигляд душових кабінок, біди немає. Здавалися аналізи на БАК, хім і на гельменти. Відповідно, глісти, то аналізи безпосередньо води добрі. Наразі басейн зачинили на косметичний ремонт. Із ситуацією намагається розібратися місцевий районо. Ольга Матейчик та Дмитро Кривенко. Новини. Шахраям СТОП у Львові продовжують боротися із псевдоволонтерами, які прикриваються благодійними фондами та збирають гроші начебто на допомогу потребуючим. Активісти зізнаються, таких фальшивих скриньок понад 90% від загальної кількості. Однак не допомагати теж не забороняють. От тільки просять небайдужих бути уважними та вимагати відповідні документи, які дійсно засвідчують діяльність фонду чи потреби людини. Більше Ірина Качмарик. Доброго дня, є хтось з реакції? Довіряй, але перевіряй. Львівські активісти продовжують соціальну війну проти виманювання грошей, начебто на добрі справи. Я не стверджую, що це шахрайська, це можливо, люди збирають, але подивіться, жодної початки, жодного нічого. Ось це класичний варіант. Прозору скриньку із грошима наразі заховали, не було документів. І таких скриньок у львівських закладах безліч. Здебільшого шахраї спекулюють на атовця та на дітей із вадами. Активісти розповідають, кожна скринька має бути опечатана, а в адміністрації закладу мають бути усі документи, які засвідчать збір грошей. Бо АТО зараз можна перевірити і так далі. Я сподіваюся, що це не шахрайська скринька, це просто людина неправильно оформила. А от по дітях важко це все порахувати, вони збирають. Нема ніякої статистики, збирають на одну саму дитину, яка йде. Вони мамі, наприклад, дитини хворої, зібрали там 100 тисяч, так я образно говорю. Перевели 3. Ти потім дзвониш до тої мами, а вона каже, перевели мені хоч 3. І то Богу дякувати. Вкрали 97, і чорт з ним. Активісти запевняють, між представниками закладу та фонду має бути укладений договір. В даний момент ми зустрілися просто скринькою, яка безпосередньо має початку фонду. Ми провірили, він відповідає дійсності. Але, в принципі, жодного документа супутюючого, який мав би бути разом з тою скринькою, ми, на жаль, не зустрілися. Подібні рейди активісти обіцяють організовувати раз у 3 тижні. За попередні рази вдалося вигнати збирачів грошей із львівського транспорту. Однак тепер скриньки з'явилися у аптеках та у поштових відділеннях. Закликаю просто всіх керівників підприємств, таких торгівельних мереж, переглянути ці угоди, розказати суспільству, громадськості, з ким ви заключаєте угоду. І просто з допомогою тої самої громадськості вигнати тих шахраїв, яких ніхто не знає. Існують там фонди з такими страшними гарними назвами. Всюди там святого якогось Михайла, архістратига, там за Україну, за її волю. А це все банальні шахраї. За ними стоять одні і ті самі більшості люди. Допомогти пересвідчити, що ваші кревні дійсно підуть на добру справу, зможуть лише відповідні документи, надані на вашу вимогу. Ірина Кошмарик, Сергій Медведєв, новини. Вкотре за день у Львові шукали вибухівку на 2 ринках в центрі міста – Галицькому та Краківському. Про це замінування повідомили в головному обласному управлінні національної поліції. О 15:15 на 102 надійшла інформація про вибухівку від аноніма. Поліцейські обстежили ринки та прилеглі території, людей з обох базарів евакуювали. Нагадаю, до обіду шукали вибухівку у будівлі аквапарку, що на вулиці Княгині Ольги. Вибухотехніки та кінологи жодних небезпечних предметів не виявили. З приміщень комплексу евакуювали 97 відвідувачів та 40 працівників. Наразі вирішують питання про відкриття кримінального провадження. За минулу добу внаслідок бойових дій на сході України один український військовослужбовець загинув, ще один боєць поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, військовий, який загинув, був розвідником. Щодо бійця, якого було поранено, то він отримав травми внаслідок вибуху розтяжки з гранатою. Минулої доби терористи зосередили провокації на Донецькому напрямку. Водночас Мотузяник зауважив, що протягом доби терористи здійснили лише один прицільний обстріл по позиціях українських військ, усі інші – неприцільні провокації. На Луганському та Маріупольському напрямку не зафіксовано жодного порушення режиму припинення вогню.
Житло для захисників. Військовий, який втратив ногу, захищаючи країну на сході, отримав квартиру. Назар Барилко з Бродівського району. Мобілізований, пройшов навчання на Яворівщині, опісля з 24-ю механізованою бригадою виконував завдання на Луганщині. Під час нападу сепаратистів тримали оборону блокпосту. Назар, єдиний з групи, отримав важке поранення. Хлопець втратив ногу. Після довгого лікування та реабілітації вирішив подати документи на допомогу від держави. Та не все так просто, як розповідають у спеціальних інстанціях. Після довгих процедур, слухань та паперової тяганини військовику таки вдалося одержати нове житло неподалік Львова. Він міг уникнути призову та залишитися вдома, але не зробив цього. Життя бійця Назара кардинально змінили вже після 3 місяців служби в зоні АТО у Щасті на Луганщині. Бої у найгарячіших точках на сході, а там важка травма і ампутація. Прорив диверсійної групи. Ну, так сталося. Ніхто, вроді би, не пройшов. Ну, слава Богу, всі лишилися живі, мене зацепило тільки. А так, все нормально. Та попри важке поранення, хлопцеві довелось воювати ще й у мирному житті, аби отримати статус учасника бойових дій та інвалідність. Після довгих місяців юридичної тяганини та непорозумінь він все-таки отримав заслужену подяку – житло, яке гарантоване йому державою. Так як є програми з державного бюджету на придбання квартир, там житла для сімей загиблих, так він і попав під програму, яка була також з державного бюджету, для отримання житла людям, які втратили кінцівку на зоні АТО. Схожих випадків на Львівщині близько 6 тисяч. За словами фахівців та волонтерів, ще на початку літа уряд виділив майже 1 мільярд гривень на закупівлю житла для учасників АТО та сімей загиблих воїнів. Та не завжди бійці знають, як скористатись своїм правом та отримати належне. Ніхто, крім них самих, не допоможе собі. Треба звертатися, треба писати заяви, треба щось робити, бо не прийде до хати чиновник, який би він хорошим не був, і не запропонує. Тобто треба підніматися, нема можливості, треба звертатися навіть до нас, до волонтерів. Окрім підтримки, волонтери допомогли новому власнику здешевити оформлення квартири та отримати документи. Півроку тому, коли спілкувався на цю тему, думав, що це недосяжна справа. Тут для мене це такий показник, знаєте, коли люди беруться, коли люди хочуть, і коли люди найголовніше вірять, що у них все вийде, то в них виходить. Оце саме той випадок. За даними Міноборони, наразі у квартирній черзі понад 40 тисяч військовослужбовців Збройних сил України. З них лише 30% військовиків отримали житло. Віталій Гамадин, Оксана Клим, Дмитро Кривенко. Новини. Свято наближається. Щоб військові на передовій теж отримали смаколики, в День Святого Миколая львівські волонтерські організації організували збір домашньої випічки. Кондитерські вироби просять приносити до каплички, що на вулиці генерала Чупринки, 70. А чим смакуватимуть захисники України, знає наша Ольга Тимуляк. Вже понад півроку щосереди Антон приносить до каплиці смаколики, що випікає його дружина. Сьогодні для військових передав медівник із родзинками та горіхами. Потрібно підтримувати наших солдатів. Солдат, це все-таки, як часто кажуть, за те, що ми можемо спокійно спати в своїй оселі, вони там стоять цілодобово на посту. Пані Наталя вже рік очолює кулінарний відділ волонтерської організації «Хендмейд» по-львівськи. Щосереди вони збирають домашню випічку, аби там, на передовій, солдати не забували про смачну українську кухню. А тому просять усіх небайдужих долучатись. Пекти любе, єдина вимога, щоб, якщо пакують холодне, бо якщо є в нас такі пару випадків було, запаковували гаряче, то плівка, воно не дихає, відповідно, псується. Випікати, запаковувати холодне, випікати без начинки, тобто без кремів, без якихось там мармелядів, бо то воно так само, воно може зіпсутися. Разом із випічкою на передову відправляють маскувальні сітки, шкарпетки, рукавиці, вітальні листівки та малюнки. Пані Ольга готує вишиванки для військових. Вона переконана, вишита сорочка – це оберіг. На передову їх відправили вже 80, зараз вже готують вишиванку для військового, що через декілька тижнів одружиться. І ми так з Лаврою подумали, давай зробимо для тих молодих отакий, я кажу, сюрприз. Договорилася з волонтерами нашими, вони сказали, що доставлять їм, за 2 неділі в них буде там шлюб.
І ми хотіли їм зробити такий приємний, як кажуть, сюрприз від нас, від нашого колективу. Смаколики, що сьогодні принесли небайдужі львів'яни, разом із вишиванками та маскувальними сітками вже завтра відправлять на схід. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк, новини. І на цьому у нас все. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Маєте що розповісти – телефонуйте. Номер гарячої лінії служби інформації ТРК «Львів» 242-09-27. Більше новин на нашому інтернет-порталі львів.tv. Допомагайте тим, хто цього потребує, і не втрачайте віри у краще. Дякую, що з нами. До зустрічі.